Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Завершується 2022 рік, чи не найскладніший рік в історії України, але традиційно ми його підсумовуємо. Сьогодні поговоримо про те, яким він видався для Державної служби надзвичайних ситуацій, і про це нам розкажуть начальник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України Черкаської області Андрій Даник та начальник сектору зі зв'язків зі засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління Юлія Наровкова. Наші вітання, пане Андрію, пані Юля. Отже, традиційно, в загальних рисах, яким 2022 рік став для вашої служби? Цей був рік одночасно і складний, і дуже прогресивний. Складний, тому що ми отримали дуже багато викликів, пов'язаних з військовим часом. Але цей став роком і прориву, тому що ми дуже значно зміцнили матеріальну базу. Відповідно, ми підготувались до деяких заходів, отримали досвід, який, напевне, ми маємо як єдина рятувальна служба в світі. З якими складнощами стикнулися от з початку повномасштабного вторгнення? Ну, якщо брати загальну картину, то ми, звичайно, маємо меншу кількість загиблих людей на водних об'єктах, меншу кількість пожеж в лісах завдяки обмеженню як навігації, так і відвідування лісових масивів. Але у нас збільшилась кількість залучень на ліквідацію наслідків пожеж в результаті ракетних обстрілів ворожих. Дуже активно працюють наші піротехнічні підрозділи, як на Черкащині, так і за її межами. Крім того, ще додавалось такий заход, який ми раніше ніколи не робили, це доставка гуманітарних вантажів, їх супровід, медичне забезпечення в зонах бойових дій. Пані Юлія, вам доведеться працювати з громадськістю, це теж складний напрямок роботи. Що скажете, як працюєте зараз з людьми? Ми посилюємо свою роботу чи не щодня, відповідаємо вимогам часу. Профілактичну роботу ми не припиняли ні на мить. Як тільки це дозволяла ситуація, ми проводили її офлайн. Коли не дозволяла ситуація, ми проводили онлайн. Дуже багато уваги присвятили саме дітям, спілкувалися і навчали їх на різні теми. Це і мінна безпека, і безпека в побуті. Ви вже, власне, торкнулися питання надзвичайних ситуацій. Тобто ми робимо висновок, що їх більшість стало пов'язаних з бойовими діями і менше, скажімо так, традиційної роботи, яка була у вас. Так, їх більше стало в результаті дій ворога і зменшилось в результаті тих заходів, які обмежили, де в чому права громадян. На початку повномасштабного вторгнення ваше керівництво, яке ставило завдання перед вами, відповідно, яке завдання ставили перед своїми підлеглими? Ну, я, з вашого дозволу, відповідь на ті, які завдання перед нами ставилися, які ми виконували, дам після кінця війни. Зрозуміло. Від початку повномасштабного вторгнення, можна сказати, що збільшився штат піротехніків ваших. З чим це пов'язано? З тими викликами, які має зараз наша держава. Звичайно, склад саперів збільшився, ми ведемо їх активну підготовку. Наші сапери постійно задіяні на сході країни, на півдні країни. Дуже велика кількість знешкоджених вибухонебезпечних предметів. Ну, тільки нами знешкоджено більше 40 тисяч. Це дуже багато, дуже. Раніше це було максимум до 3 тисяч на рік. Робота в цьому напрямку продовжується. Думаю, більш детально, вже з подробицями, коли закінчаться бойові дії, коли ворог не буде так аналізувати ту інформацію, яку вони черпають, щоб завадити роботі наших саперів, ми розповімо і дамо. Ну, в будь-якому випадку треба робити профілактику вашій діяльності. Як прилаштувалися до профілактичних заходів в умовах війни? Як вже зазначала раніше, ми відповідаємо вимогам часу, реагуємо на виклики сучасності. Дуже багато цього року провели онлайн-заходів з дітками. Якщо дозволяла ситуація безпекова в області, так, в Україні в цілому, ми, звичайно, відвідували і дитячі садочки, і школи. Зустрічалися дуже багато. Ми зараз співпрацюємо з організацією ЮНІСЕФ на території спільна точка ЮНІСЕФ. Зустрічалися так з внутрішньо переміщеними дітками. Дуже багато працювали. Теми, які порушували, це були мінна безпека. Ми маємо ми твердо переконані, що як ми дітей навчимо, таким свідомим громадянином діти й виростуть.
тому пояснювали, чому не можна чіпати вибухонебезпечні предмети, що взагалі таке вибухонебезпечні предмети. Дуже багато спілкувалися на тему виникнення пожеж в побуті, від того, як поводити себе з сірниками, зі свічками, з електроприладами. Тобто ми почали, вірніше, фокус своєї уваги в цьому році змістили більше на дітей. Але, звичайно, не забували працювати з дорослими, рейдові відпрацювання населення. Щотижня, без перебільшення, наші співробітники ходили в рейди і продовжують це робити навіть і сьогодні, під час того, як ми з вами спілкуємось. Теми різні, це і безпека пічного опалення, так, використання і електроприладів, і генератори, те, що зараз дуже актуально. Але в основному зміст профілактичних заходів також змінився, можна сказати, так? Ну, в залежності від теми, теми нам додалось. Якщо раніше, наприклад, ми не говорили про безпеку використання генераторів, так, то цього року ми дуже активно спілкуємося з населенням, зокрема через засоби масової інформації і під час рейдових заходів, і взагалі брифінги влаштовуємо, так. Тематика не змінилась, ми намагаємося дуже лаконічно так подати людям інформацію для того, аби зменшити кількість виникнення надзвичайних подій і щоб вони не переростали в надзвичайні ситуації. Пане Андрію, жителів області цікавить питання розмінування в Уманському районі. І з того, що ви можете сказати, можливо, розкажіть, будь ласка. Ну, звичайно, по Умані ми повністю розмінували всі сільськогосподарські угіддя. Це дало, дасть можливість аграріям працювати. Є загроза по лісовим масивам і по водним об'єктам. Вони зараз відповідно маркуються відповідними знаками небезпеки. А з настанням нормальних погодних умов, тобто весняного періоду літнього, і як нам дасть можливість ситуація на фронті, тобто яка кількість саперів буде не в відрядженнях, а не на території Черкащини, ми плануємо продовжуємо цю роботу. А переробка і погода впливає на процес розмінування? Так, звичайно. Ну, працювати при умовах мінусових температур, по-перше, досить складно, по-друге, не передбачається заходом безпеки. Зараз багато піротехніків в області працюють на деокупованих територіях. Чим вони займаються там? Ну, задачі, які ставлять перед нами, скажімо так, керівники місцевих підрозділів, це забезпечення роботи комунальщиків, які відновлюють лінії електромереж, водогін. Також це і планові заходи по очищенню тої чи іншої території в містах, в населених пунктах. Головне завдання зараз – це мінімізація ризиків для людей. Але ми об'єктивно розуміємо, що прийде весна, прийде посівна кампанія, і схід і південь буде вимагати великої кількості саперів, які повинні будуть активно працювати по сільськогосподарським угіддям. Ну, реалії такі, що Україна зараз залежить від допомоги міжнародних партнерів. Ну, в основному це, звичайно, що допомога армії, бойовим частинам. Чим вам допомагають? Дуже велетенський обсяг гуманітарної допомоги нам надійшов за цей рік. Це допомога від всіх країн Євросоюзу, але крім того, допомагали, скажімо так, всі країни світу. Те, що можна казати, наприклад, Черкащина отримала більше 40 одиниць спеціалізованої техніки тільки від наших закордонних партнерів. Це значно посилило наш потенціал. Це дало змогу нам активно передавати частину тої техніки, яка вже для нас застаріла, для місцевих пожежних команд в селах. І ми продовжуємо активно цією роботою займатися. Крім того, за цей рік було прийнято дуже багато законопроєктів, які стосуються нашої служби. Один із них – це і можливість передачі майна державної служби в комунальну власність. Тобто посилити спроможності місцевих громад по пожежогасінню рятуванню. Ну, нове обладнання, його потрібно опановувати. Чи є складнощі з цим? У нас дуже високопрофесійні підрозділи. Ми працювали з таким обладнанням, просто в нас його не було в такій кількості. Тепер ми його маємо навіть уже в достатній кількості, щоб виконувати свої завдання на рівні світових служб рятувальних. Але я повторюю, наша служба має досвід роботи в бойових умовах, якого не має ні одна інша рятувальна служба світу. Пані Юрію, ну, ви вже торкнулися питання генераторів, питання пічного опалення. Зараз це особливо актуально. Не втомлюємося про це говорити. Що скажете про безпеку з генераторами, з пічним опаленням?
З пічним опаленням хочу нагадати нашим глядачам, що необхідно чистити димохід. Так, люди чомусь звикли, що треба перед початком опалювального сезону так почистити його. Ні, його треба чистити протягом всього року. Щоб не було тріщин, це те, що ми наголошуємо також під час спілкування з людьми. Перед топковим отвором металевий лист має бути. Всі ці ось такі елементарні правила, так, їх небагато, але їх треба дотримуватися, і тоді не виникне надзвичайної події, і ми не зустрінемось на, так, під час вашого людського горя. Щодо генераторів, так само пояснюємо людям, що вони не мають стояти в приміщенні. Це заборонено. Це написано в правилах експлуатації цього електрогенеруючого приладу, так? На щастя, у нас в області трапився лише один такий випадок порушення правил експлуатації генератора, що призвело до пожежі. В інших областях ситуація трохи гірша. Нагадую глядачам, що не можна. Вірніше, генератор повинен знаходитися на вулиці, не менше, ніж за 6 метрів від будівлі. Повинен бути спеціально накритий, тому що не повинна попадати туди влага, дощ, так, яке або сніг, який буде йти, якщо трапляється пожежа. Власними силами на початковій стадії загасити можна, використовуючи вогнегасник або накинути якусь тканину, щоб не було доступу кисню. Але найкраще подзвонити фахівцям, тобто нам за номером 101, які приїдуть і ліквідують пожежу. Де їх взагалі краще придбавати? На що треба звертати увагу, купляючи генератор? Наскільки важливо дивитися, щоб це був сертифікований товар? Це найголовніше правило. Товар, який ви купляєте, має бути обов'язково сертифікований. Це говорить про те, що він безпечний і готовий до використання. Тобто ми також навчаємо цьому людей, що купляючи такий пристрій, так, ви маєте право попросити сертифікат якості продукту. Якщо вам його не додають, це повинно викликати підозру у людей, що з товаром щось не так. Наближаються новорічні свята, напевно, теж варто поговорити про безпеку в ці дні. На що основне треба звертати увагу під час новорічних свят? Не розслаблятися, бути уважним. Якщо ми говоримо про безпеку, так, використання гірлянд на ялинок, так, ми зараз про це теж говоримо з дітками, зокрема. Саморобні гірлянди не чіпляємо на ялинку. Якщо вона вже куплена, сертифікована, але пошкоджена в якомусь місці, ми також не користуємося цим виробом або ж ремонтуємо його, відносимо, верніше, до спеціалістів. І, звичайно, не залишаємо без уваги, тому що все, що залишено без уваги, навіть на долю секунди може привести до виникнення пожежі. Свічки також не залишаємо без уваги, виходячи з кімнати, або загасимо її, або беремо з собою, тому що домашні тварини, дітки дуже люблять усунути свій маленький нос, як не туди, куди треба, так і станеться пожежа. Ну і генератори, це також. Ми дуже, дуже просимо, дуже наголошуємо на тому, що не можна їх ставити в квартирі. Пане Андрію, ми вже говорили, що це дуже важкий рік для України і для вашої служби, зокрема. Так, поклавши руку на серце, ви задоволені тим, як спрацювали ваші підлеглі? Ви побачили, можливо, сильні, слабкі місця у вашій службі, на що треба звернути увагу зараз? Я скажу так, служба рятувальна як Черкащини, так і всієї України виконала свої завдання не на 100, а на 200%. Всі виклики, які були, ми справились, ми ліквідували. Маючи нагоду, хотілося б привітати всіх черкащан святами, які надходять. Побажати їм безпечних свят і сказати, що рятувальна служба Черкащини в режимі 24/7 продовжує забезпечувати ваш спокій. На сам кінець, тріснувні риси рятувальника? Ну, перша риса – це рятувальник має бути професіоналом. Друга – він має мати холодний розум при прийнятті рішень. А третє – виконувати команди, які перед ним ставляться. І тоді буде позитивний результат ліквідації будь-якої надзвичайної ситуації. Є у вас якісь такі от між собою всередині вашої служби традиційні побажання один для одного? Знаєте, от такі крилаті? От. Ну, якщо в мирний час це було сухих рукавів, то зараз, напевне, щоб кількість повернень до підрозділу рівнялась кількості їх виїздів. Ми вам цього бажаємо. Дякуємо, що прийшли до нас. Дякую. Я нагадую, що ми говорили про рік, що минає для Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області. Гостями нашої студії були начальник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області Андрій Даник та начальник сектору зв'язків з засобами масової інформації та роботи з громадськістю Юлія Наровкова. Щасти вам, пильнуйте себе.